Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9 каналі «Час прогнозу погоди» на четвер, 20 серпня. Здається, почався ідеальний період для здоров'я шкіри і волосся. Сонце ще достатньо тепле і яскраве, але разом із тим лагідне і турботливе. Ультрафіолетовий індекс 4. Такий низький він був хіба що у травні. А от геомагнітні збурення, помітні, показник 3-4-5, це вже магнітна буря. У Дніпрі 20 серпня дощі та мезлива, планує візит з 9 до 15. У другій половині дня також можливі опади, але скромніші. Температура повітря тримається на висоті. Середня температура вранці та ввечері 24-26 тепла, максимальна 33 із плюсом. Атмосферний тиск нормальний, вітру нема. Нікополь і Марганець. Ваш четверг по-літньому ясний і спекотний. Трохи різноманіття принесе дощик, грайливий, як першокласник. Він буде бавитись час від часу цілий день, але маму зливу з собою не приведе. Максимальна температура повітря на півдні плюс 33 градуси. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Мокрий і спекотний. Такий образ вашого четверга. Злива прийде з 9 до 15, отже, в першу половину дня наша подружка – парасолька. Опади можливі ввечері, але незначні. Середня температура дня – 25 градусів тепла, найвища – плюс 33. Жовті води, Кривий Ріг. Ваша погода вирішила бути оригінальною. Так, до обіду води вам не подасть, буде сухо і спекотно – 33 градуси вище нуля. Після 15-ї години бризне невеликий дощик і до вечора температура складе до 25. На Азовському узбережжі опадів до п'ятниці не передбачаю. Дощ може пройти проти ночі на 21 серпня. Вода в морі в районі Бердянська достатньо тепла для купання. Для повітряних ванн також комфортно – плюс 25-26 градусів. Лише на екваторі дня – плюс 30, і тоді з пляжу треба тікати. 20 серпня – день Марини Пімени. Ви здивуєтесь, але назву він отримав за двома чоловічими іменами – Марин і Пімен. Є в церковному календарі такі святі. У православній традиції занурюватись не буду, а от народні мені подобаються. 20 серпня треба пекти і їсти пироги з малиною, ворожити і дивитися віщі сни. Хай кожен день приносить вам радість спілкування з рідними, а сни збуваються, але тільки щасливі. На все добре, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!